Одна загибла людина, розтрощені квартири, загроза нового обвалу, такі наслідки вибуху в житловому будинку Запоріжжя. Прогриміло під ранок п'ятниці, мешканців евакуювали і надали тимчасові притулки. Яка причина вибуху та яку допомогу обіцяють постраждалим? З'ясовував Денис Разумков. Все сталося у цьому будинку, майже у центрі Запоріжжя, близько 4-ї ранку. Вже відомо, що у квартирі на другому поверсі відбувся вибух газу без подальшого гріння. Унаслідок надзвичайні події. Одна жінка загинула, ще двох було доставлено до лікарні. Момент вибуху потрапив на камеру відеоспостереження сусіднього будинку. Вибухом розтрощили опорні елементи одного з під'їздів будинку. Повністю зруйнувало дві квартири, ще 7 пошкоджені. Всередину заходили, там повне руйнування підлоги, перегородок, стін. Можна сказати, що вибух був дуже потужний. Протягом усього дня рятувальники розбирали завали зруйнованих квартир. Роботи ускладнює небезпека подальшого обвалу конструкцій. Поки угроза обвалу існує, тому ми зараз робимо все для того, щоб укріпити несучі балки зі второго на третій етаж, для того, щоб далі проводити поїзково-спасательні роботи. Загинула 76-річна жінка. Вона мешкала по сусідству із квартирою, де стався вибух. Ще дві жінки 55 та 35 років перебувають у лікарні. В останньому опіки шкіри другого ступеня. Вона вкрай тяжкому стані. Наразі діагностовано опік полум'ям другого Б ступеню до 90% поверхні тіла. Крім того, перелом правої гомілки, лівого плеча, а також перелом тазу. Свідки кажуть, прокинулися від звуку вибуху. Одразу не могли зрозуміти, що трапилося. Виглянуло в окно, а там нічого не видно, темно. Видать, труби прорвало, все в пару стоїть. Вроді пожару нічого немає. Непонятно, що-то льється, откуда воно льється, нічого не видно. Визвали спасателі, приїхали. Вони коли поставили всі прожектора, стало зрозуміло, що квартира взорвалася. Загалом із понівеченого будинку евакуювали мешканців 24 квартир. Зранку для них організували пункт обігріву. Постраждалим надали тимчасове житло в одному з запорізьких гуртожитків. У Дмитра в будинку, де стався вибух, мешкала теща. Шокове состояние, скорая наколола давлення, наколола от нервів, і все, ми її в ночнушки забрали, все. Всі речі, все там. Попередньо причиною вибуху називають витік газу. Після того, як завали розберуть, запорізька поліція обіцяє взяти будинок під цілодобову охорону, щоб не допустити мародерства. Поки ж люди, квартири яких пошкоджені, вже підраховують збитки. Не підсчитували, але квартири нету. В нашій квартирі ні ремонту, ні квартири нету. Не знаю ще. Ми в шоковому стані. Попередньо у Запорізькому міськвиконкомі збираються виділити всім постраждалим по 26 тисяч гривень матеріальної допомоги. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.